Тернополі одне з перших міст, де почала працювати, активно працює молодіжна міська рада, де є молодіжний міський голова, який, до речі, є офіційним штатним радником міського голови з питань молодіжної політики. Це місто, де учні і студенти їздять безкоштовно в комунальному громадському транспорті. У нас активно розвиваються молодіжні громадські організації різного спрямування. А наша молодь завжди бере активну участь в житті міста і впливає на владу міста і на життя міста. І саме тому в нас діють молодіжний центр, у нас діє центр науки Тернополя. Це ті проекти, які були реалізовані завдяки проектам громадського бюджету. Це означає, що ті проекти, які цікаві мешканцям, цікаві власне молоді. І спрямовані саме на молодіжну аудиторію.